Привітулі, красатулі і красунчики! Сьогодні друга історія про вчителів. Хто не бачив першу, то вам сюди. А в цій серії я розповім про моїх класних керівників. Так, їх було декілька, але давайте по черзі. Почнемо з початкової школи. Першою моєю вчителькою була Ольга Миколаївна. Наймиліша і найдобріша людина. Вона мені настільки подобалась, що я навіть намагалася копіювати її рухи, міміку та жести. Напевно, її це нічогенько так дратувало, і вона думала, що я її просто кривляю. А мені всього-навсього хотілося бути схожою на неї. «Мама, я коли виросту, хочу стати вчителем, як Ольга Миколаївна». «Може, ще передумаєш?» «Ні, ніколи». Я таки потім передумала. Але я й досі вважаю її найкращим вчителем в моєму житті. А от коли наш клас перейшов вже в 5-й і отримав нового класного керівника, нам вже не так пощастило. Звали її Світлана Борисівна. І, до речі, вона була вчителем руської мови та зарубіжної літератури. Боженько точно проспав той день, коли нам обирали класного керівника. І знаєте, як вчитель вона була пречудова. Викладала свій предмет на відмінно. Світлана Борисівна могла зайти в клас, розповідаючи якийсь уривок з Ромео і Джульєти Шекспіра. І ми усім класом з відкритим ротом сиділи і зачаровано її слухали. Але як людина вона була так собі. На перших же батьківських зборах вона почала креслити на дошці схему, за якою розраховується, скільки їй доплачують за кожного учня за класне керівництво. Типу, натякаючи, за такі копійки я не буду займатися вашими дітьми, навіть не мрійте. Після цих зборів моя мама сказала: «Ні, я більше на батьківські збори не піду». Точно. Нащо воно тобі треба? Не ходи. Мені спокійніше буде. І дійсно, Світлана Борисівна зовсім анічогісінько не робила для нашого класу. Вона ні разу не організувала нам жодної екскурсії. І все, що ми обговорювали, було: хто не здав гроші на штори, а? Хто ще не приніс макулатуру, а? Окремою темою були подарунки їй на різні свята. Будь то День вчителя чи 8 березня. Кожен раз ми намагалися їй догодити. Ну, що ми могли подарувати? То якусь вазу для квітів, то якийсь плед. Але кожен наш подарунок вона приймала отак. «Це що, подарунок? Мені?» Одного разу в 9 класі на день народження ми подарували їй годинник на руку. До речі, не дешевий. Довго ходили, обирали, а вона знову: «Що це?» Нам так було прикро, адже ми старалися для неї, а вона навіть не подякувала. І тоді ми вирішили: а давайте їй взагалі нічого більше дарувати не будемо. Все одно реакція однакова. Фе. Ну, так і зробили. Не привітали її ані на Новий рік, ані на 8 березня. І знаєте, що було далі? Вона від нас відмовилась, уявляєте? Це жахливий клас, жахливі діти. Вони не заслуговують на такого класного керівника, як я. Ага. І з наступного року до нас прийшла нова класна керівничка – Раїса Степанівна, вчитель хімії. І з нею було все навпаки. Хімію ми толком не вчили, бо на її уроках ми весь час вирішували організаційні питання. Так, що там по плану? Здаємо на штори. О, починається. Але за останні 2 роки школи вона возила нас по театрах та музеях, в зоопарки та дендропарки. І наш клас став таким дружнім, яким не був ніколи до цього. І саме за це хочеться їй подякувати. І взагалі, знаєте, саме від класного керівника залежить, чи запам'ятаються дітям їх шкільні роки, і чи будуть ці спогади щасливими. Чекаю від вас розповіді про ваших класних керівників в коментарях під цим роликом. Бережіть
бережіть себе. Сьогодні поговоримо про олімпіади. Ні, не про ці з феєричними шоу та виступами зірок. А ось про ці шкільні, районні, обласні, нудні і нецікаві олімпіади. А феєрверків не буде? І от скажу вам, в школі я вчилася добре, але не так вже й добре-добре, щоб мене відправляти на олімпіади. Тим паче я не дуже любила брати участь в таких заходах. Та мене чомусь все одно на них відправляли. Напевно, тому що я дівчинка відповідальна і не втечу. Ой, живіт болить, не можу йти на олімпіаду, не можу. І от одного разу в 6 класі відправили мене на олімпіаду з української мови. Ні, ну чому мене? Що я вам такого зробила? Не переживай, там будуть легкі завдання за початкову школу. Ти всі правила знаєш. І скажу вам, я дійсно на зубок вчила всі правила з української мови. Мене можна було вночі розбудити і я... Доць. Зося і Шура – це чужі діти. Що? Але от застосовувати усі ці вивчені правила я не дуже вміла. І диктанти завжди писала по принципу «як чуємо, так і пишемо». Але це не завжди спрацьовувало. Так от, сиджу я, значить, на цій олімпіаді, щось навіть пишу, десь тести, а десь звичайні питання, і тут останнє завдання – написати значення фразеологізмів. А це для мене неулюблена тема, яку я не розуміла. Легкі завдання за початкову школу, ага. Так, перше. Замилювати очі. Бити байдики? Кого бити? Давати горобцям дулі? Ні, фразеологізми – це не моє. Я, яка звикла сприймати все буквально, майже нічого не написала, здала свого аркуша і засмучена поплентала додому. Ну не переживайте так, подумаєш, якась олімпіада. Хто придумав ці фразеологізми? От навіщо загадками розмовляти? Мені тоді здавалося, що я дуже погано написала. І взагалі підставила і вчительку, і весь наш клас. Але через деякий час виявилося, що я ще й зайняла почесне 3-є місце в олімпіаді з української мови. Оце я вумна! Я дякую мамі, папі, а особливо учням, які написали гірше за мене. А от на другу олімпіаду, яка вже була по біології, я потрапила суто випадково. І сталося це так. Пішли ми з Нюткою на перерві в їдальню за булочками. Дзвоника не почули і запізнилися на урок біології. Ну, якщо бажаючих немає, то на олімпіаду поїдуть ті, хто запізнилися на урок. От халепа. Я вже розповідала вам, як проходили наші уроки з біології. Тому знання з цього предмету у всього класу були такі собі. Ну нічого, інфузорію в туфельках намалювати зможемо. Не знаю, що ми там на тій олімпіаді понамальовували і понаписували, але в цей раз не зайняли жодного місця. Ні я, ні Нютка. І ні крапельки не засмутилися з цього приводу. Головне ж не перемога, а участь. І від контрольної звільнили. І хоч я і не любила усі ці олімпіади, але ви на мене не дивіться. Обов'язково беріть участь у різних конкурсах, змаганнях та олімпіадах. Всі призові місця неодмінно будуть ваші. Вірю в вас, пам'ятайте це. Ну,
а я пішла бити байдики і давати горобцям дулі. Бувайте! Продовжуємо тему природи та пікніків. Виїжджати на пікніки з батьками – це, звичайно, класно, але завжди хотілося піти на природу або кудись в похід саме зі своїм класом. В нашій школі дуже любили влаштовувати змагання з орієнтування на місцевості та виживання в дикій природі. Спортивні змагання проходили між 9, 10 та 11 класами. І кожному класу видали аркуш з завданнями. Першим завданням було знайти по карті галявину, підготовлену для нашого класу. Потім встановити там намет, розпалити багаття та приготувати їжу на вогнищі. За правильністю виконання кожного завдання мав слідкувати наш фізрук та виставляти бали кожній команді. Забороняється лізти в річку та стрибати через багаття. За порушення правил буду знімати бали. Отже, всі класи зібралися біля школи і звідси повинні були стартувати. Нарешті справжній похід! Так, чого стоїмо руки в брюки? Беремо рюкзаки, воду, дрова та несемо. Ми що, все це на собі повинні тягти? А підвезти чимось не можна? Таксі в дикій природі не їздить. Ходімо. Я схопила невеличкий рюкзак, думала, він легкий, а виявилося навпаки. Ви що, туди каміння наскладали? В цьому рюкзаку була картопля, яку ми повинні були там приготувати, та консерви. Ну що ж, довелося нести. Йшли, довго йшли, чи може мені так здавалося, та нарешті знайшли свою галявину. Це що, дика природа? З дикого тут лише комарі. Ще вужики є. Вужики? Так, дівчата йдуть збирати гілочки для багаття, а хлопці лишаються встановлювати намет. А можна я теж буду намет встановлювати? А то гілочки так на вужиків схожі. Добре, тримай. А хоч хтось знає, як його встановлювати? Ну, десь же має бути схема. Ні тобі схеми, ні погуглити тоді не можна було, бо мобільного інтернету ще не було. Крутили ми той намет і так, і сяк, ледве встановили. Хоч і повільно, але якісно і без травм. А з інших галявин постійно було чутно: «Ой, мій палець!» І шкільна медсестра така: «Біжу!» «Ай, болить!» «Біжу!» Так і бігала вона від класу до класу, а до нас ні, бо ми молодці. І за це завдання наш клас отримав найвищий бал. Поки ми встановлювали намет, інші дівчата вже встигли назбирати купу сухих гілок. Хлопці почали розпалювати вогонь, а нам з Нюткою дали завдання загортати картоплю в фольгу для запікання на вугіллі. А де сало? Де воно? Для картоплі ж брала. Таке в синьому пакеті було? Ні, не бачив. Крім картоплі, тепер же без сала, ми збиралися смажити сосиски на вогні та робити бутерброди з паштетом. Бутерброди зникали зі швидкістю світла. Ми не встигали паштет намазати, як їх одразу ж з'їдали. А де ваша їжа? Як я повинен вам бали виставляти за це завдання? Чекайте, зараз будемо сосиски смажити. Ми взяли гілочки, накололи ними сосиски і всілися навколо багаття. І це був найкращий момент за цілий день, бо ми вже нікуди не поспішали, сиділи, відпочивали, смачненько їли і грали в гру «Що влізе в 3-літрову банку» на букву «С». Слон. Слон не влізе в 3-літрову банку. Тоді сосиска. Тільки не видудлюйте всю воду. Нам ще багаття чимось залити треба перед тим, як йти. Ваня, чув? Не видудлюй воду. Ой. І де тепер воду брати? Он в річці, зараз наберемо. В воду лізти заборонено. Якщо фізрук побачить, точно бали зніме. Не побачить, ми швидко.
Він видерся на камінь біля води і присів набирати воду, а ми з Нюткою слідкували, чи ніхто не йде. Щось мені це не подобається. І не дарма, бо не встигла я оком кліпнути, як Ваня вже у воді сидить. Як він там опинився, я так і не зрозуміла. Звичайно, там було не глибоко, але ж штани в нього вже мокрі. А якщо фізрук побачить, оце нам влетить. А може скажемо, що ти води надудлився і надзюрив у штани? Дуже смішно. Ну добре, стій тут. Нютка побігла до однокласників, взяла в когось олімпійку, Ваня зав'язав її на поясі, а штани підкотив як шорти, щоб їх майже не було видно. Взуття теж було мокре, але це було непомітно, бо воно було чорне. Усі класи збираємося, гасимо багаття та йдемо додому. Результати змагань будуть оголошені завтра. Всю дорогу додому ми з Нюткою з усіх боків закривали Ваню, щоб ніхто не здогадався, що він впав в воду, і у нашого класу не забрали бали. А наступного дня у змаганнях по виживанню в дикій природі перемагає дружба. Тьфу ти! Даремно старалися. Зате класно провели час. День Святого Валентина – це коли одні дівчата отримують квіти, інші – подарунки, а я – таємних залицяльників. Якщо ви думаєте, «Оу, це так романтично», то ви дуже помиляєтеся. Бо перед вами людина, яка не розуміє натяків і терпіти не може усіх цих шуримурних інтриг і таємниць. Почалося все ще в школі. У ті часи, коли всі шаленіли від гелевих ручок і щоденників зі стереокартинками на звороті. І от одного разу відкриваю я свій щоденник і бачу там шматок аркуша, складений в 4. Розгортаю, а він порожній. Тю, якесь сміття. На другий день знову знаходжу в своєму щоденнику порожній аркуш. Ми здавали щоденники вчительці на перевірку. Напевно, це вона аркуш забула. На третій день, коли я знову натрапила на листочок в моєму щоденнику, то до мене нарешті дійшло. Скоро ж день закоханих. Може, це якась любовна записка? Але цей аркуш, як і 2 попередні, був порожній. Та тут нічого немає. Може, тут написано якоюсь новітньою гелевою ручкою, яка потім проявляється? Що ми тільки з тим аркушем не робили. І в темряві підсвічували, і намагалися його нагріти, і купали в водичці. Все марно. Наступного дня знову аркуш і знову порожній. Та що ж це таке? Хто мені їх підкидає? А зараз ми це з'ясуємо. І Наташка, як справжній детектив, почала порівнювати цей листочок з усіма зошитами, які лежали на партах моїх однокласників. Ні, не те. Тут клітинка не така. А це і взагалі в лінію. А може, спробуй згадати, хто сьогодні брав твій щоденник? Та півкласу брали. Всім же подобається розглядати стереокартинки на звороті. Так, не варіант. Думали ми, гадали, хто ж це може бути, але так нічого й не придумали. І вирішили чекати Дня закоханих. От побачиш, завтра або сам до тебе підійде, або нарешті на листочку щось напише. Я з нетерпінням чекала Дня Святого Валентина, щоб врешті-решт дізнатися, хто ж підкидає мені ті листочки і що це все означає. А на наступний день ні в щоденнику, ні в пеналі, ніде аркуша не було. І за цілий день до мене так ніхто не підійшов і не зізнався. Тож я й досі не знаю, хто за цим усім стоїть. Кожного року, коли починалася насправді тепла весна, наставав той самий день, коли вся старша школа раптом перетворювалася на бригаду комунальників по прибиранню шкільного подвір'я. Все це називається дуже гарним словом – толока.
Або суботник, як у нас тоді казали. Хоча це не завжди була субота. Іноді неділя чи навіть цілу п'ятницю могли віддати під таку подію. Так, діти, завтра у нас суботник. Збираємося в 9:00 біля школи. Записуємо в щоденник. Взяти граблі, сапки, відра та рукавиці. А не прийти не можна. Хто не прийде, тому 2 одразу в журнал. Всі зрозуміли? І не забудьте вдягнути щось старе, щоб не шкода було забруднити. Зрозуміло. Дрес-код як бомжі. Наступного ранку було чітко зрозуміло, хто прийшов дійсно на суботник, а хто наче на показ мод. Дівчата, ви що, на пляж зібралися? Я ж казала, вдягнутися, як бомжі, в щось старе. І як ви збираєтеся працювати? А вони і не збиралися працювати. І, як потім виявилося, прийшли лише, щоб їм 2 не поставили. Вся територія навколо школи була розбита на сектори і поділена між старшими класами. Нашому класу дісталася найбрудніша ділянка за школою. Чому там було так багато бруду? А тому, що недалеко через дорогу починався базар. І звідти на територію школи вітром постійно приносило купу пакетиків, коробок та іншого сміття. І це все нам потрібно було прибрати. А ще згрібти минулорічне листя, пофарбувати бордюри, а найнуднішим завданням було висмикувати травичку, яка пробивалася між великими плитами на доріжці. І це завдання дісталося, вгадайте кому? Правильно, мені та моїм подружкам. Добре, хоч не сміття збирати. Хлопці взялися прибирати сміття і листя, а наші красуні активно робили вигляд, наче вони всім допомагають, а насправді плели віночки з кульбабок, фотографувалися і засмагали на своїх килимках. Що з них візьмеш? Ой, в мене вже коліна болять. Добре, що нам дісталася лише одна така доріжка. Зараз швиденько травичку вирвемо і підемо додому. Дівчата, досить вже скубати цю траву. Беріть банку з фарбою і йдіть фарбувати бордюри. А чому знову ми? Це несправедливо, нехай красуні фарбують. І як вони в такому одязі фарбувати будуть? Беріться до роботи. Ну нормально. Всі працюють, а вони ні. Я наступного разу теж так прийду. Як так? В спідниці. Ми почали фарбувати та так захопилися процесом, що навіть залізли на ділянку іншого класу та засмутилися, коли фарба в банці скінчилася. І раптом чуємо: «Ой, а де моя сережка? Хтось бачив мою сережку?» Під час фотосесії загубила. Не смішно. Що мені вдома буде? А в неї були сережки-кільця, отакі от гігантські на півобличчя. Напевно, в мами взяла. І як можна було взагалі не помітити, що така сережка впала? Подружки-красуні почали майже повзати по всій галявині і шукати цю сережку. Але безрезультатно. І раптом хтось каже: «А може, сережку згрібли разом з листям та сміттям в мішки?» А мішків хлопці назбирали штук 10 і усі набиті доверху. А давайте кожен візьме по мішечку і пошукає. Нє-нє-нє, ми цілий день працювали, втомилися. Твоя сережка, сама й шукай. Отак життя карає тих, хто вважає себе розумнішим за інших. Наступні 40 хвилин ми відпочивали на килимках і спостерігали, як наші красуні, як бомжі, порпаються у смітті. І все ж таки є справедливість в цьому світі. До речі, сережку вони врешті-решт знайшли в пакеті 4-му чи 5-му, але свої спіднички таки встигли забруднити. Така от історія.
Кажуть, що швидше за все у світі поширюється світло. Брехня. Найшвидше поширюються плітки, особливо в нашій школі. Вранці їх чує двоє, на третій перерві вже половина школи, а після уроків навіть бабуля-прибиральниця знає, хто в кого закохався. Саме так все і почалося. Але почалося не у нас, а в іншому класі на паралелі. Ми, чесно кажучи, не дуже дружили з В-класом. Вони були якісь пихаті і весь час намагалися з нами конкурувати, особливо дівчата. І зазвичай ми не дуже звертали увагу на те, що в них там відбувається. Але в цей раз їх ситуація зачепила і нас. Одного дня заходимо ми з Нюткою до шкільного туалету, а там… Ну чого ти? Не плач! І хтось вигадав, наче я його в кіно запросила. Уявляєш? А цього не було. І він мені взагалі не подобається. А тепер з мене весь клас сміється. О, знову В-клас щось чудить. Наступного дня заходимо в їдальню, а всі дивляться на Сашка з В-класу і шушукаються. А що відбувається? Та, кажуть, Сашко одну булку купує, а іншу в кишеню. Що ви вигадуєте? Купив одну і їсть. Та це ж не ми, нам хлопці з Б-класу сказали. А нам дівчата з В-класу розповіли. А нам теж хтось сказав, не пам'ятаю хто. Отак розлітаються плітки. Бідний Сашко. Наступного дня всі вже забули про Сашка, але вся школа гудить про те, що Андрія з того самого В-класу вигнали зі школи за бійку. І чи то він в лікарні лежить, чи то той, кого він побив. А після другого уроку Андрій з'являється в школі. Що? Я просто у зубного був. А синець під оком звідки? Це ж я на бокс ходжу, то невдале тренування. І хто це в вашому класі поширює плітки? Напевно, хтось десь побачив Андрія з синцем і вигадав цю історію. Але навіщо? І найцікавіше було дізнатися, хто це все вигадує. Так, впродовж всього тижня, чи може навіть більше, до нас долітали всілякі чутки з В-класу. То про одного учня, то про іншого. Але ми не дуже звертали на них увагу, бо це ж нас не стосувалося. Проте в один день… Дівчата, а ви вже чули? Що, нові плітки? Там хтось виламав двері в дівчачу роздягальню біля спортзалу. І всі кажуть, що це ви. Ми? Серйозно? Тоді я, напевно, Термінатор. А я Рембо. І раптом до класу вривається наша класна керівничка. Дівчата, це ви двері в роздягальні зламали? Це ж треба, навіть з завісами вирвали. А на вигляд такі тендітні дівчата. Та які двері? Це не ми! У нас навіть фізкультури сьогодні в розкладі немає. І ми весь час в класі були. Вчителі почали з'ясовувати, що насправді сталося і хто винен. І виявилося, що двері зняли під заміну і ніхто нічого не ламав. А плітки про нас поширили дві подружки з В-класу. І враховуючи, що це були не перші плітки, які вони розпустили, їх навіть повели до директора і викликали батьків до школи. Ну, ми просто пожартували. Ми не думали, що це зайде так далеко. Не думали вони. А треба завжди думати. І знаєте що? Після розмови з директором плітки в нашій школі просто зникли, як вимкнули. Тож, моя вам порада, не вигадуйте зайвого, бо за плітки і фейки завжди доведеться відповідати.
Ми чекали цього довгих 11 років. Нарешті ніяких домашок, контрольних та… До дошки ідем! Випускний – це не просто свято, це прощання з цілим етапом життя. В цей день всі красиві, щасливі. Ну, майже всі щасливі. Батьки вже зі сльозами. Чи то від того, що «Ой, як швидко вони виросли!» Або ж від того, що знають, скільки їм коштувало все це свято. Підготовка до випускного вечора почалася задовго до самого свята. Батьки збиралися, обговорювали, планували бюджет. А який ресторан? А ведучий потрібен? А фотограф на скільки годин? Від 3 годин знижка. І щоб на кожному столі обов'язково була чорна ікра. Але ресторан – це ще квіточки. Найголовніше було обрати сукню. Ми з мамою об'їздили купу магазинів, і жодна сукня мені не сподобалась. А тоді, знаєте, в моді були дуже пишні сукні, як весільні, з додатковою спідницею, з кільцями. Коротше, жах як незручно. І тоді мама вирішила: будемо шити свою сукню. Ми обрали тканину, знайшли в журналі фасон сукні, який мені сподобався, і віднесли швачці. І так, цілих 2 місяці мене мучили примірками. Ау! Ой, я тебе вколола, вибач. Може, я таки в джинсах піду? Ні. Ні, сукня в результаті вийшла просто бомбезна. Я була дуже задоволена. Любий, не хвилюйся, залишилося небагато. Лише туфлі, сумочка, зачіска та макіяж. І поки батьки не притомніли від цін, у нас в класі обговорювалась дуже серйозна проблема. От скільки у нас дівчат в класі? Ну, після того, як нас об'єднали з Б-класом, 20. А хлопців? 5. 5! Всього лише 5! Бо інші пішли після 9 класу. І як нам вальс танцювати? В інших класах на паралелі ситуація була приблизно така сама. Тому, щоб нікому не було прикро, вчителі вирішили вальс не ставити взагалі, а запросити якийсь танцювальний колектив для виступу. Вся урочиста частина свята з вручанням атестатів, медалей та грамот проходила у дворі школи. І, чесно кажучи, я погано її запам'ятала. Все як в тумані. Пам'ятаю лише, як я дуже переживала і боялася перечепитися через постелені килими і навернутися на тих підборах, бо ходити на них я не вміла. Чесно кажучи, я й досі не навчилася. Але, слава Богу, все обійшлося. А от святкування в ресторані я дуже добре запам'ятала, адже саме там і відбувалося все найцікавіше. А почалося все з того, що офіціанти переплутали столи і на наш стіл поставили міцний алкоголь, а на стіл батьків – шампанське та сік. І поки всі мили руки та сідали за столи, хлопці вже встигли одну таку пляшку розлити по келихах та почати пити. Добре, що їх встигли вчасно зупинити. Інакше решту свята вони б провели отак. Далі були конкурси, танці і вже всередині вечора босоніжки окремо, а босі ніжки окремо скачуть по танцполу. Більшість моїх однокласниць таки обрали собі пишні сукні, як у принцес, з кільцями і багатьма шарами спідниць, в яких можна було просто загубитися. І тут в них виникла нічогенька така проблема. Як в тій сукні сходити в туалет? І я
можливо б не стала акцентувати на цьому увагу, якби не одна ситуація з нашою Ксюхою. Кабінки в туалеті були вузенькі, і зайти до кабінки то вона зайшла, а от вийти не може. «Ой, дівчата, допоможіть, я за щось зачепилася». «Та як допомогти? Ми ж туди не проліземо». «Спробуй сукню вище підняти чи перекрутити». Смикала вона, крутила ті спідниці і все ніяк. А потім як смикне, а воно трісь! О-оу! Частина спідниці з кільцями просто відірвалася. Ксюха в паніці. Сукню ще в прокат повернути треба. Мені точно кінець. Але мама Ксюхи взагалі її не сварила, а навпаки заспокоїла та допомогла зняти зайві нижні спідниці. Нехай не така пишна сукня, проте зручна. Ми повернулися до зали, а тут зовсім інша історія. Чиясь старша сестра, років так 25-27, яка сиділа за столиком з батьками, добряче так надрінькалась і почала чіплятися до наших хлопців. От зміюка така, у нас і так хлопців в класі мало, нема з ким потанцювати. І вирішили ми з дівчатами усіляко відволікати наших хлопців, щоб не дати їх окрутити. І через деякий час вона кудись зникла. Ми навіть подумали, може, додому пішла, а потім… «А ви Ваню не бачили?» Всі почали шукати Ваню і знайшли. На балконі в обіймах цієї зміюки. Так і затягла його в свої сітки. Батьки цієї дівчини з криками «Ти ганьбиш нашу сім'ю!» забрали її додому, а Ваня, як ніде нічого, пішов далі з усіма танцювати. На годиннику була вже майже 4:00 година ранку, і за традицією ми пішли зустрічати схід сонця на берег річки. А давайте всі заплющимо очі і загадаємо бажання. «Я хочу поступити в академію!» «А я вийти заміж!» «А я їсти хочу!» Ми обіймалися, обіцяли часто зустрічатися та робили фото на пам'ять. Втомлені, босі, з розплетеними зачісками та поплившим мейком. Дехто навіть в порваній сукні. Але такі щирі та щасливі.